Bluestone Pictures представляє. Спільно з Австралійською кінокомісією, Південно-Австралійською кінокорпорацією та Showtime Австралія. Шотландія. Ну ж, бо, передавай м'яч. Давай, передавай. Пасуй. Дідусю? Діду? Ми щось упіймали. Велике. Поглянь. Що за дідько? Джемі, присвіти. Це тюлень. Так, добре, хоч щось упіймали. Давай ніж. Заради Бога. Ні, ти його не вб'єш. За кого ти мене маєш? Я б ні за що не вбив тюленя. Ні за що у світі. Це ж може бути селкі. Селкі? Годі, дідусю, я вже надто дорослий, щоб вірити у ці казочки. А якщо це правда? Звідки тобі знати? О, ні. Котик. У ролях Брайан Маршалл, Селін О'Лірі, Шаймон Мур у ролі Джемі, Елспет Белентайн, Маріана Ріго, Челсі Бруленд, Діон Кембл. Композитор Шон Тімс. Оператор Девід Формен. Автори ідеї Кейт Фоукс і Девід Марлоу. Автор сценарію – Роб Джордж. Продюсери – Джейн Белентайн і Роб Джордж. Режисер – Дональд Кромбі. Дякую, дякую. Австралія півроку по тому. Добре, це з мого нового альбому. Готові до розваг? Передає, як там його... Гайковий ключ на 10 міліметрів. Я так і сказав. Якщо нам вдасться дістати
Дідусю, Елі? Цей... Так, шатун. Якщо ми його дістанемо, тоді все налагодиться. Не забудь витягти болти. Болти витягни. Усьому свій час, красуне. Дідусю, ви були у мене під вікном? З такою помічницею я швидко впораюсь. З помічницею? Я думала, я тут головна. Бачиш, типова жінка. Просиш допомогти, а вона відразу у командири лізе. Я знайшла роботу. Що? Мене взяли на роботу. Так. Чудово. Ти молодчина. Господи, яка я рада, навіть передати не можу. Що за робота? Я знала, що мене візьмуть. Перед вами керівник морської дослідної станції. Вітаю. Ти у нас чемпіонка. Малколме? Що таке? На веранді мастила немає? Ні, його там і не може бути. Повір мені. Не хочу потім прибирати. Так, так, так. Народ, влаштуємо вечірку. Мамо, ти вже застара для цього. Невже відсвяткувати не можна? Це можна. Добре, тоді запрошую усіх на вечерю. Я не можу, у мене робота. Нічого, влаштуємо вечерю прямо там. Так. Ні. Так, ні. Так, ні. Чудово. Мамо, у місті сотні ресторанів. Чому ти вибрала саме мій? Та ми зможемо побути усі разом. Джеммі, тобі треба помитися. Мені і так добре, дякую. Джеммі, від тебе смердить? Так тебе і у ресторан не пустять? Побризкаюся дезодорантом. Або лосьйоном. У тебе є парфуми? Не допоможе. Ти відлякуватиме відвідувачів. Марші, я то спізнився. Мамо, не треба. Джеммі, це ж тільки вода. Чого ти боїшся? Іди. Чоловіки. Нема чого боятися. Звичайне купання. Усе буде добре. Усе буде добре. Усе нормально. Джеммі, як ти? Усе гаразд. Це я співаю. Тобі краще грати на гітарі. Відчепися. Вже й помитися не дадуть. Мамо, швидше. Я не встигну на роботу. Встигнеш. За 10 хвилин дійдемо. Дійдемо? Хочеш іти пішки? Вечір чудовий. Це піде нам на користь. Припини. Я хотів справити враження. Моє підвищення не за горами. Підвищення не за горами. Бог подарував людству машини, щоб берегти їхні ноги. Ходімо. Моя невістка справжній тиран. Дідусю, не будь грубіяном. Пусти, а вона знає, що це жарт. Іноді ти заходиш надто далеко. Платня невисока, зате пристойна. До того ж, на цій посаді дають будинок і машину. А яку машину? Сподіваюся, краще, ніж у нас зараз. А де будинок? Звісно, на острові Джексон. Що? Хіба я вам не казала? Мамо, ти про що? Станція знаходиться на острові Джексон. Я її керівник, тому доведеться переїжджати. Що? Як ти можеш так спокійно про це казати? Ми переїдемо на острів? Я думала, ви самі це розуміли. Ні, не розуміли. Дідусю, ти про це знав? Хочеш, підвезу? Ні. Це ще не кінець світу. Таке саме містечко, такі самі школи. Хіба що на Західному узбережжі. Західне узбережжя? Це і є кінець світу. Як на мене, то я радий виїхати звідси. Хоч свіжим повітрям подихаю. Тут теж повно повітря. Вам там сподобається, обіцяю.
Другий столик готовий. Джеммі, ти в порядку? Про краще і мріяти годі. Моя матуся щойно кинула бомбу. Хочеш сказати, вона... Ні, все не так погано. Ми переїжджаємо на західне узбережжя. До пальми коралових рифів? З вами можна? Я б танцювати навчилася. Нічого не вийде. Це покинутий острів. Тоді мене не рахуйте. Доведеться звідси йти. Шкода. Я сумуватиму за тобою. А я за тобою. Обслужиш 13-й столик. 13-й? А вже ж. Ось і він. Привіт, я Джеммі, сьогодні вас обслужу я. Обслужиш? То ти офіціант? Так. Клас, мені подобається. Ти завжди так говориш. Мамо, я ж на роботі, годі. Вибач, більше не буду. Мені салат з морепродуктів. А я буду спагеті з чесниковим хлібом. Джеммі, а у вас є стейк або ниркове печення? Ниркове печення? Діду, тямся, це італійський ресторан. Так, знаю. Мені те саме, що і їй. Сьогодні я пригощаю. Не треба. У мене купа грошей. Дідусю, ти не на Сицилії, тут платять в кінці. Гарний гаманець, дідусю. Звідки він у тебе? Кажуть, він зроблений зі шкіри селки. Приносить щастя. А що таке селки? Це морська історія. Напівлюдина, напівтюлень. Я такого ще ніколи не зустрічала. Може, ще й зустрінеш. За легендою, у давні часи деякі тюлені виходили на берег і скидали шкіру. Як ми скидаємо свої пальта. Вони перетворювалися на людей і танцювали на пляжі під місячним сяйвом. Дідусю, а це правда? Чи правда це? Деякі старі у це вірять. Такі, як ти. Добирай слова, я ще молодий. Джеммі. Пам'ятаєш, як ми упіймали того тюленя? Він мені дуже нагадав селкі. Так, я пам'ятаю. Ти мені не розповідав? Хіба у мене не може бути таємниць? Ніс, довгий ніс. Джеммі обслужив 18-й? Так, добре. Вибачте. Дідусю, селкі? Так. Інколи рибалки крали їхню шкіру. І селкі назавжди лишався людиною. Дівчата селкі надзвичайно привабливі. Вони одружувалися з рибалками, і тепер в їхніх дітях тече кров людини і селкі. А ти сам бачив селкі? Ні, та я знаю одного чоловіка, який присягається, що бачив. Яка нудьга? А як же я? У мене є своє життя. Перспективна кар'єра в ресторанному бізнесі? А команда, група? Мамо, що ти знаєш про... Мамо, ти таке колись бачила? Мамо. Джеммі, серденько, нам пора. Я нікуди не поїду. Я залишуся тут. Ти не можеш лишитись. Ми всі їдемо на острів Джексон. Чого ти не можеш із цим змиритися? Тому що... Я дуже хочу переїхати на острів Джексон, Джеммі. У мене там буде цікава робота. Я все своє життя цього чекала. Наче саме місце притягує мене до себе. Мамо, припини. Треба використовувати усі свої можливості, Джеммі. Я використаю свої, а ти – свої.
Не думаю, що це була гарна ідея, мамо. По нас обов'язково приїдуть. Я зараз перегріюсь. А за хвилину нас уже жертимуть павуки і змії. Джиммі, замовкни. Так, а вночі з моря вийдуть крокодили, акули і спрути-вбивці і жруть нас. Джиммі, припини. Гадаю, ви доктор Дункан? Так. Гордон Гарріс із інституту. Дуже приємно. Ласкаво просимо на острів Джексон. Це мій помічник Скотт МакГрегор. Приємно познайомитись, доктор Дункан. Дякую. А ми вже почали хвилюватися. Це ми винні. Поїхали рибалити. Час швидко сплинув. Звісно. Трохи не забув. Ось, це вам компенсація. Дуже мило. Ось, ви тільки погляньте. Яка краса. А що тут є, окрім гарного краєвиду? Елісон, а ти що скажеш? Дідусю, навчиш мене кататися на дошці? На дошці? Я у цьому невеликий спеціаліст. Зате я гарний рибалка. Цуценя! Я знайшла цуценя! Звідки він тут узявся? Чекай, Елі. Це не цуценя, а дорослий собака. Напевно, заблукав. Треба повернути його господарям. А можна його залишити? Поки не знайдемо господаря. Ходімо, у нас повно роботи. Я назву його Рупертом. Руперт. Руперт. Бідолашний Руперт. Люба Кеті, як справи на великій землі? Тепер я справжній острів'янин. Мої вітання хлопцям з Ласту Пенде. З найкращими побажаннями. З любов'ю. З любов'ю, Джеммі. Що скажеш? Не занадто? Звідки тобі знати? Що ти за собака, Руперте? Чистопородна дворняжка острова Джексон? Бачу у тебе гарний родовід. Б'юся об заклад, Бред Дель Марко, ти так не зможеш. Жартуєш? Та я з 5 років це роблю. Невже? Від ліхтаря до ліхтаря? У тебе теж не вийде. Скільки ставиш? Долар. Долар? Ти це чуєш? І все? $2. Якщо пройдеш далі за мене. Запросто. Дивись. Ти не знав, що я працювала у цирку? Сем, це дуже небезпечно. Усе життя ходиш краєм леза, Бред. Це єдиний шлях. Ні. Поглянь, я тримаю рівновагу. Сем, годі вже. Бред, я й половини не пройшла. Готуй гроші. Ти програєш. Чорт! Сем? О, Господи! Допоможіть! Вона тоне! Будь ласка, допоможіть! Швидше, хто-небудь, допоможіть! Хтось упав у воду.
Сем, сюди. Сем, ти жива? Я тебе тримаю. Як ти? З тобою усе гаразд? Сем? Як вона? Ви це бачили? Я все бачила. Вон він. Відчепися. Сем, це був тюлень? Так, тюлень. Я в порядку, дякую. Визнай, це так незвичайно. Зникни. Що я зробив? Нічого. Отож би й воно. Ну як? Як? Я один із них? Я один із тих селків, про яких ти розповідав? Так. Я ніколи в це не вірив, ніколи не думав. А виявляється, це моя рідна кров і плоть. Але чудово. Що у цьому чудового? Я напівтюлень, напівхлопець. Я ніколи в це не вірив. Та тепер переді мною жива легенда. Годі. Я не хочу бути легендою. Це благословення. Подумай, що це означає. Я вже думав. Це означає, що я виродок. Не говори так. Ти успадкував надзвичайний дар. Дар? Я буду з дівчиною, ми зайдемо у воду, а я перетворюся на тюленя. Тобі нема чого соромитись. Ти здурів. Це ж катастрофа. А вже ж. Зараз у Шотландії день. Що? Дядько Фергюс саме довідає вівсянку. Так, я зрозумів. Краще один раз побачити. Завжди хвилинку. Він каже, що селкі може назавжди повернутися в море, якщо знайде шкіру свого пращура. Я не хочу назавжди лишатися тюленем. Маєш рацію. Мені тебе бракуватиме. Фергюса, це відпадає. Що ти ще знаєш? Має бути якийсь спосіб. Може прийняти дозу криптоніту? Або повісити на шию часник? Пісня? Ні, ні. Або ще щось. Я мушу цього позбавитися. Ні, я ніколи не чув про це. Каже, ці чари може зняти тільки пісня Фіан. Пісня? Вона перетворить мене на людину? Можливо. А він знає пісню? Він може її заспівати? Фергюсе, ти можеш поспівати пісню? Що? Так, я розумію. Ні. Каже, що це особлива пісня. Жодна людина її не знає. А хто ж тоді знає? Хто? Інший селки або повітруля. Але ж повітруль не існує. Я довгий час не вірив в існування селки. Тому ніколи не зарікайся. Усе можливо. Ти правий. Що це? Так. Так, я зрозумів. Я перекажу. До зустрічі. Бувай. Фергюс каже, що дуже пишається тобою. Ти перший селкі за усе його життя. Я б краще помінявся з ним місцями. Чепися. Вставай, Джеймі, час прокидатися. Елісон, це підло. Іди геть. Руберте, іди до мене. Відчепися від нього.
Тепер мене не впізнають. Ти що, знайшов? Що? Прищик. Не попав. На нашому острові усі товаришують. Якщо постараєшся, то швидко знайдеш друзів. Плавати любиш? А ще у нас скоро буде регата. Шкода. Розумієте, мене більше цікавить музика. Я добре граю на гітарі. Що-що? Добре граю на гітарі. Ясно. Спробуємо знайти тобі групу. Не знаю, звідки він узявся. Я вдарилася головою. Містер Гордон його бачив і Лупі. Лупі, ти мене переконала. Я не вигадую. А вчора сталася невеличка пригода. Саманта впала з пірса і тепер стверджує, що бачила тюленя. Чому мені ніхто не вірить? До речі, Сем теж музикант. Сем! Є для тебе робота. Це просто сон. От і добре. Як передавачі? Ідеально працюють. А це означає, що ми можемо спостерігати за 12 дельфінами у затоці. Це вже досягнення. Спасибі, Скотті. Я вражена. Чудовий ранок. Жодних проблем. Це кабінет економіки. А це Бред Дел Марко, Крейг і Вейн Тайсон. Це Джеммі, він новенький. Як життя, Джеммі? Взагалі мене звати Джеммі. Що ж, Джеммі? Коли Сем покаже школу, попроси її навчити тебе пірнати. Я вмію пірнати, на відміну від тебе. Зате мені не вважаються тюлені. А вже ж. Ходімо. А це? Це наша казкова шкільна бібліотека. А як тут узяти книжку? Зараз покажу. Тобі вже дали картку? Цю? Так, це шкільна перепустка. Припустімо, ти хочеш взяти книгу «Міфи та легенди кельтів». Тобі треба підійти до бібліотекаря, а це я. Я просканую картку і книгу. І все. Можеш забирати. Ти її не повернеш? Ні, вибач, ні. Я хочу її почитати. Я взяла першу ліпшу книгу. Я тобі її навіть не радила. Я цікавлюся міфами. Як хочеш. Оце і кінець екскурсії. Питання є? Так. На чому ти граєш? На саксофоні. Не перевершено. Любиш блюз? А джаз? Рок-н-рол? Гранж? Фанк? Хіп-хоп? Важкий метал? Попсу? Поведи мене в кондитерську. Купи морозива. Морозива? А скільки коштує? $2. $2. Дідусю. Дідусю. Що таке? Іди сюди. Поглянь. Це балада про селкі. Балада про селкі? Послухай. Я людина на землі, селкі я у морі. Я танцюватиму для вас на березі, якщо подаруєте мені свою любов. Я її знаю. Ще є щось? Так. Численні узбережні клани несуть собі кров селкі, які, за легендою, з'являються в кожному п'ятому поколінні. Джеймісони із Скайя, клан Бургес з Ера і клан Маккодрум з Кейтнеса. То що? Бабуся, мамина мама, до заміжжя її звали Хізер Мей Маккодрум. Господи. Івенти ніт? Так, я вам покажу. Гордоне, вибач, Скотті. Прийшов Тоні Дел Марко. Тоні, ти вже знайомий з нашим новим директором? Ні? Айона Дункан. А це Тоні Дел Марко. Тоні має найбільше рибальських човнів на острові. Привіт, Айона. Дуже приємно. Добре, коли усім завідує жінка. Що вас привело у наш інститут, Тоні? Ми надаємо Тоні дані супутникового спостереження. Це допомагає йому вистежувати зграї тунця. Це правда? Так, так. На що тільки не здатна сучасна наука? Це ж конфіденційні дані.
Не думаю. Я не згоден. Люба, політики називають це підтримкою галузі. Та невже. Принаймні, ці дані теж чогось варті. До чого ви ведете? Тепер вам доведеться платити за інформацію. Справді? І скільки вона коштуватиме? Залежатиме від вашого вилову. Що це з нею? Ходімо, краще пиво вип'ємо. Чудова думка. Минулого тижня Саманта пережила дивовижну пригоду. Якщо це правда. Ми знаємо, що біля материка і на півдні від острову Едж зустрічаються колонії тюленів. А от на острові Джексон їх ще ніколи не бачили. Постає питання, чи є тут тюлені? І чи були вони тут, коли європейці відкрили острів? Це вже два питання. Гаразд, буде і третє. Якщо тюлені були тут, то що з ними сталося? Розбийтеся на пари і пройдіться узбережжям. Міс Філіпс, а навіщо? Щоб знайти сліди тюленів. Які ще сліди? Джеймі, ви з Сем ідіть на мис Променад. Бред. Вона піде з Джиммі. Бред. Ви з Крейгом ідіть до південного пляжу. Яка нудота. Меліса і Фелісіті, перевірте західну стежку. Решта зі мною. Доведеться дертися скелями. Що ж, веди, Макдаф. Я думала, це ти, Макдаф? Ні ти, я Макдункан. Я не відразу усвідомила, що сталося. Я вдарилася головою, коли падала. А коли отямилася, мене вже виштовхував з води тюлень. Так дивно. Ти злякалася? Зовсім ні. Він був такий симпатичний. Звідки ти знаєш, що це був він? Дівоча інтуїція. Здогадалася. Неймовірно. Що? Ти мені теж не віриш? Вірю. Чесно, я вірю. Біда у тому, що ти єдиний. Треба їм довести. Я тобі допоможу. Добре. У нього були добрі карі очі. Але з рота так тхнуло, ніби він наковтався гнилої риби. Така гидота. Я б його ні за що не поцілувала. Прийшли. Мис Променад. Звідси відкривається чудовий краєвид. Ти чула? Ні, а що? Ніби хтось дихає. Це вітер у скелях. Ходімо. Джеймі! Я спущуся туди. Але ж згори краще видно. Thank you.
знаєш, Кіро. Відпустіть її. Дуже смішно, Джеммі. Піднімайся вже. Іди сюди, маленький негідник. Відпустіть. Зникли. Ніде немає. Як і землю провалились. Обидва? Так. Ті, яких ми вчора помітили, жодного сигналу. Батарейки мали півроку працювати. Дельфіни розумні. Могли зняти маячки. Скот, вони не такі розумні. Вони не користуються викруткою. Може, їхні сонари заважають передавачам? Або вони вийшли з зони прийому, відстань передачі сигналу обмежена. Так далеко? Вони б не запливли. Двоє з 12, це непогано. Треба перевірити батарейки. Скотті, займися маячками. Мусимо з'ясувати, що з ними. Усе це дуже дивно, і я обов'язково все з'ясую. У море на мисі променад впала дитина. Чия дитина? А плавати він уміє? Трохи. Вам краще почекати в машині, а ми продовжимо пошуки. Джеммі? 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 Джеммі, ти живий? А що зі мною могло статися? Ми думали, ти впав у воду і потонув. Думали, тебе винесло у море. Мамо, усе в порядку, я не потонув. Я би не зміг потонути. Ти ж плавати не вмієш. Усе, ми його знайшли. Він живий.
Мамо, можна попросити тебе про послугу? Так, що таке? Ти можеш сказати, чия це кістка? Джемі, у мене був шок. Дай мені отямитись. Мамо, нічого ж не сталося, справді. Це ж тільки вода. Нема чого боятися. Пам'ятаєш? То що з кісткою? Запитаємо експерта. Гордоне. Що? Можеш визначити тварину? Нижня щелепа ластоногої тварини. Схоже, неофока сінерія. А хто це? Австралійський морський лев. Спасибі. Це відомі факти. По-перше, на острові Джексон тюленів не бачили ще з часів. Міс Філіпс, тільки послухайте. Міс Променад отримав свою назву завдяки тому, що саме у цьому місці тюлені виходили на берег. А що значить променад? Це парад або танець. Танцюючі тюлені? Схоже, він привида побачив. Як ви самі пересвідчилися, у нас є докази того, що раніше тут жили тюлені. Це підтверджує розповідь Сем. Вони часом не рятувальниками працюють. Бред, припини. Дякую. Тепер кожен з вас розкаже мені про те, що він знайшов під час прогулянки затокою. Ми отримуємо всього 8 сигналів. 8. Тобто ми втратили ще 2. На жаль. Може, варто ще раз перевірити передавачі? Ми їх уже перевірили. Тоні, можливо, ви зможете нам допомогти. Ми вивчаємо місцеву популяцію дельфінів. Це наші підослідні продовжують зникати. Ви часом не бачили дельфінів з маячками? Їх дуже легко помітити. З маячками? Ні, я не помітив. Ми стежимо тільки за рибою, яку ловимо. Ви ж бачили дельфінів? Звісно. Вони постійно крутяться поруч. Мені вони подобаються, та я їх не рахую. Дякую. Сьогодні снідання. Дякую, друже. Скільки я винен? Вважаю, що це наша допомога галузі. Фантастика! Це Сілвер Чеєр? Ні, це Джемі Чеєр. Класно. Що скажете? Неперевершено. Добре, ти в команді. Так. Так, синку. Це ж порушення. Цього робити не можна. Це тобі не регбі. Молодець. Ти молодець. Ти переміг синка Делмарко. Ти ще й вболівальницю сюди привів. Ти його провчив. Подавай, телепню. М'яч у тебе. Біжи. Дай йому ще. Я вам вдячний, та може ви вже підете? Якщо хочете, приходьте в суботу на стадіон, але... Я стежила за тобою. Ти молодець. Дякую. Мені завжди подобалося грати. Я знаю, хто ти. Що? Я не викажу твою таємницю.
Про що ви говорите? Немає у мене ніяких таємниць. Приходь до мене. Ходімо, дівчинко. Я знала, що ти приїдеш. Про що ви? Я знала, що ти приїдеш на острів. Ти мене врятуєш. Врятую? Від чого? Від цього? Ми з тобою, ми однієї крові. Ми морський народ. Що це? Це належало моїй бабусі, а потім матері. Наші пращури зазнали корабельної аварії. Це все, що їм вдалося врятувати. Все, що від них лишилося. А що це? Тут записана пісня Фіан. Пісня Фіан? Більше я нічого не знаю. А ти знаєш, адже так, Джеммі? Ти знаєш про морський народ. Я знаю про пісню. Знаю, що вночі тюлені виходили на берег, скидали шкіру і танцювали під місячним сяйвом. Танцювали на пляжі. Я знала, що це якось пов'язано. Моя мама і моя бабуся, вони завжди жили на пляжі. Сиділи тут і чекали чогось. Молилися. Чого вони чекали? Вони не знали. Вони відчували, що їм тут не місце. Вони знали, що їхній дім – море. Я така ж, як і вони. Я завжди чогось чекала. Хтось мав прийти. І ось з'явився ти. Ти повернеш мене, хлопчику. Ти повернеш мене в море. Я не можу. Я не знаю, як. Дідусю, він цілий і неушкоджений. Джеммі, може його перефарбувати? Дай мені сказати. Може, в металево-блакитний або в рожево-бузковий. Послухай, я дещо дізнався. Що? На острові є ще один селкі. Що? Малкольме! Джеммі, собака впав. З ним щось не так. Треба вести до лікаря. Привіт, Джеммі. Ти ж мрієш про рибу з чіпсами? А ти що тут робиш? Допомагаю. Мій брат Тревор, який працює тут ветеринаром, вже давно погрожує заплатити мені за мою допомогу. Ясно. Ти по запису? Ні, я прийшов підтримати молодшу сестру, поки вона підтримуватиме собаку. Моральна підтримка. Дуже шляхетно. Звідки це все? Мій брат чудовий пірнальник. Забрав це зі старого мака. Це корабель, який розбився на рифі. Можете заходити. Дякую. Молодець, що принесла Руперта до мене, Еллі. Він серйозно хворий. Ви зможете його вилікувати? На жаль, ні. Ні? Чому? У Руперта хворе серце, Елі.
В одній судині дірка, крові надходить недостатньо, тому він не втомлюється так швидко. А звідки у нього та дірка? Він з нею народився. Ми усі успадковуємо гени батьків і пращурів. Ми успадковуємо від них колір шкіри, форму носа, зріст, волосся, все хороше і погане. Боюсь, це цуценя успадкувало хворобу. І ви нічого не можете зробити? Мені шкода. На цій стадії захворювання невиліковне. Єдине, що я можу, так це усипити собаку. Елісон, він готовий. Не хочеш покататися? Ні, не хочу. Джемі, то що це за інший селкі? Не йди. Допоможи мені повернутися, благаю. Повертайтесь. Пірніть і знову станете тюленем. Не допоможе, я пробувала. У тебе виходить, ти, мабуть, особливий. Тобі можна жити в обох світах. А я цього не хочу. Я хочу жити у цьому сухому світі. А я ніколи не була тут щасливою. Мене дражнили, скільки я себе пам'ятаю. Наді мною знущались. Розкажи, що тобі відомо? Я не спеціаліст. Знаю тільки, що в море можна повернутися, тільки знайшовши шкіру пращура. Шкіра старого мака. Мати весь час це вигукувала. Якби ж я мала шкіру старого мака. Вона про це говорила? Так, напевно, вона на тому кораблі. Пістань її для мене і пісня фіан твоя. Я не знаю, чи зможу. Ти моя єдина надія. Скористайся своїм даром. Скотті? Ти де? За межами зони? Щось знайшов? Нічого? І про вчорашніх двох нічого не відомо? Так. Дякую. Що сталося? Ми втратили сигнал з 4 передавачів. Ми почепили маячки на 12 дельфінів. З них залишилося лише 3. Ми втрачаємо не лише сигнал. Що, звісно, погано. Зникають і самі дельфіни. Скотті цілий ранок у морі ще жодного не бачив. Я не можу так працювати. Гордоне? Так. А де розбився старий мак? Звідки ти про нього знаєш? Розповідали. Ось, збоку тут. Затонув 100 років тому. Справді? Зберігся журнал. Не може бути. Так, ходімо, я тобі покажу. Тепер сюди, вниз. Ще далі. Ось. Тут усі подробиці. А це знімок корабля. Тут усе. До нього навіть старі рибалки не наближаються. Кажуть, він проклятий. Ну добре, розбирайся.
Ось знову старий мак. Опис вантажу. Зерно 300 бушелів. Вино 6 діжок. Тюленяча шкіра 5 в'язок. Тюленяча шкіра. Я ще ніколи так не робив. Зазвичай я випадково потрапляв у воду, падав туди. Так дуже важко. Дістань мені шкіру, Джеммі. Допоможи повернутися в море. Добре, я сказав, що допоможу. Значить, допоможу. Трохи прохолодно, так? Тюлені не відчувають холоду. Я помітив, це мене й дивує. Добре. Уже йду, вже йду. Побажайте мені успіху. Спасибі, Джеммі. Ти просто молодець. Ви точно не передумаєте? Вам не обов'язково це робити? Я все своє життя чекала цієї миті. Ти сьогодні рано. Ти теж, Джиммі. Я Джеммі. Що ти робиш? Сьогодні починається регата. От я й готуюся. Так, регата. Ти теж береш участь? Це жарт? Ні, наша група гратиме. А що ти робиш з собакою Лупі? Я її вигулюю. Обережно, не підчепи якусь заразу. Яка красуня. Можна її залишити? Моя подруга поїхала, собака твій. Спасибі тобі. Джеммі, де ти був? Вирішив трохи побігати по пляжу. І поплавати теж на пляжі. Мамо, поглянь, кого мені подарував Джеммі. Добре.
Тільки наступного разу попереджай. Я не знала, де ти. Так, вибач. Дідусю, у мене є те, що тебе зацікавить. І що ж це? Це... Так, я зараз. Ні, негайно. Я просто хочу... Негайно. Вона мила, правда? А вже ж, так. Ні. Навіть з окулярами нічого не побачив. Давай спробуємо це. Добре. І що ж там? Не знаю. Літери я бачу, та я не знаю, що вони означають. Якась нісенітниця. А я сподівався, що це щось значить. Лупі натякала, та й той корабель. Поглянь. Це якийсь п'яниця писав. Синку, не ображай мою рідну мову. Що? Це гельська. Невже ти не здогадався? І ти вмієш читати гельською? Ще пак. Я навіть колись вільно розмовляв, тільки це було дуже давно. Та літери тут дрібні. Швидше, прочитай мені. Не поспішай. Зараз побачимо. Ні-ні-ні. Англійською. Трохи терпіння, синку. Нам треба це прочитати. Зараз перекладу. Ось. Там, де біла піна стає літерою Т, де нема ні моря, ні землі, коли на небі світить сонце і місяць, поглянь на місячне сяйво. Промовляй ці слова, коли зустрінуться два дні. Коли у кита випаде зуб, а акула відкладе яйце. Одне кинь на вітер, а друге проти вітру. Повтори тричі ці слова. Нехай покине мене прокляття моїх пращурів, нехай відпустить мене море, і селки навіки вийде з мене, нехай я назавжди стану людиною. І це все? Так. І що це означає? Це ж нісенітниця. Коли зустрінуться два дні, що це означає? Це просто. Це північ, коли один день змінюється іншим. А там, де нема ні моря, ні землі, що це означає? Це складніше, та відповідь усе одно знайдеться. Джеммі, ходімо, ми спізнюємось. Ти йди, а я ще подумаю. Нам нема куди поспішати. Послухай, Джеммі, я не можу йти в школу. Я взяла твій обід. Ні моря, ні землі. Семі, готова до змагань? Я впевнена у своїх силах, Бред. Перемога або нічого. Я пам'ятаю. Тільки ти не забудь. Для мене перемога нічого не важить. Головне – утерти носа Бредові. Доктор Дункан? Доктор Дункан? Що? Усе. Усі зникли. Наче й не було. Ви про дельфінів? Так. Останні сигнали припинилися сьогодні вранці. Експеримент провалився. Нічого не розумію. А я розумію. Ви просто не знали, що робите. Тобто? Ви з'явилися тут, наче та пава, яка думає, що все знає. А насправді ви нічогісінько не розумієте. Ви не послухали, коли я вам радив не використовувати цифрові передавачі. Але ж вони менші. Завдають менше незручності тваринам. Аналогові принаймні працюють. Вам кінець. Не смійте мені погрожувати. Я знайомий із самим міністром. Ми все поставимо на свої місця. Можете збирати речі. За тиждень я сидітиму у вашому кріслі. Я не дозволю, щоб нашу станцію закрили через вашу некомпетентність. Там, де біла піна стає літерою Т, напливає і відпливає, і все. Нема ні моря, ні землі. Акула відкладе яйце, китовий зуб. Я б ніколи... Акуляче яйце. Не попав. Що ти робиш? Ось. Що це? Акуляче яйце.
Клакає той зуб, діставай сам. Що? Я? Як я можу дістати китовий зуб? Я навіть не знав, що у них є зуби. В одних є, в інших немає. Дельфіни – це маленькі кити, а в них є зуби. А є ще кити-убивці. Добре, а у тебе є знайомий китовий дантист? Джиммі! Елісон, іди геть. Треба шукати, Джиммі, відповідь у морі. Я сподівався, що це вже позаду, дідусю. Останній раз, синку. Вибору немає. Стань ще раз, Селкі. Коли наступна повня? Завтра. Завтра? Завтра. Якщо пропущу, доведеться чекати цілий місяць. Я збожеволію. Тобі не варто зволікати. А як же та шарада? Ні море, ні земля. Ми ще й досі не розгадали її. Усе по черзі, Джиммі. Тобою будуть духи твоїх пращурів. Маленький тюлень. Яка краса. Ти його залишиш? Звісно, це краща наживка, ніж дельфін. Давай перетягнемо його в трюм. Це збереже його свіженьким. Що це? На лобстерів добре ловити дельфінів, так, Тоні? Так, це для них найкращий харч. Добре, що ці науковці допомогли їх знайти. Ти не помилився. А навіщо тобі дельфіни? Щоб вберегти море. Цікаво, як? Я підтримую баланс. Якщо ми виловимо всю рибу і головоногих, тут запанують кити і дельфіни. Я намагаюся бути справедливим. Який ти добрий. Мамині передавачі. Зроби мені каву. Так, і мені теж. Добре, зараз. Малколме, що ти тут робиш? Де Джиммі? Ми вирішили трохи порибалити. Джиммі пішов погуляти. Він зараз повернеться. Ти в порядку? Ні, не в порядку. Я почуваюся справжньою дурепою. У мене була така можливість, а я все зіпсувала. Я у це не вірю. Ти просто молодчина. Дякую за твою віру у мене.
Джеммі буде радий знову повернутися у місто. Джеммі ні про що не шкодує. Уже не шкодує. А тропічний клімат і мені до вподоби. Як гадаєш, Джеммі ще довго? Ти йди. Він пішов подивитись, як справи у інших рибалок. Добре. Чекаю вас удома. Так. Візьми, вдома приготуєш. Дельфіна? Ні за що, Тоні. Я не їм морепродукти. Дельфіни не морепродукти. І навіть не риби. Вони ссавці. Одного я вже бачила, з мене досить. То ти ловиш усю цю рибу, а сама не їси? Китові зуби. І ніколи не їстиму. Хто знає, де вони плавали? Як це, де у морі? Якого дідька? Що таке? Де щелена? Вона мені потрібна. Напевно, чайки вкрали. Чайки? Припини. Це що? Дельфін? Джеммі. Дякувати Богу. Море, ні земля. Літера Т. Ось воно. Джеммі, хлопчику мій. А я думав, що вже ніколи... Одягайся. Це китовий зуб? Я знаю відповідь. Що? Відповідь. Я її знаю. Дивись. Хвилі розбиваються об риф. А на кінці пірса, мабуть, ні море, ні земля. Це має статися на кінці пірса. Так, думаю, ти правий. Звідки у тебе китовий зуб? Про це пізніше. Спочатку треба розказати мамі. Мерщій. Мамо. Джеммі, де ти був? Я так хвилювалася. Я знаю, що сталося з дельфінами і передавачами. Швидше нам треба поспішати. Мерщій. Шотландська сила нам теж не завадить. Дідусю, ходімо. Боже милосердний. Ніякого відпочинку для старого тіла. Я витягну тюленя, а ти сховай вилов у холодильник. Добре. Куди зникла ця маленька потвора? Ваш вилов ми конфіскуємо, містере Делмарко. Ваш човен заарештовано. Що? Сьогодні здобичу будете ви, містере Делмарко. Тоні, передавачі. Замовкни. Ви їх знайшли? Де? У вашого галузевого друга, містера Делмарко. Як вони у нього опинилися? А це дані із супутника. Ви знали, що в них є частоти передавачів?
До речі, Гордоне, на вашому місці я б почала збирати речі. Два світи, один світ. Ти образи. Дар. Що у цьому гарного? Назавжди стати людиною. Дідусю. Уже північ, Джемі. У тебе все готово? Так. Кидай китовий зуб за вітром. Тепер акуляче яйце проти вітру. А тепер кажи закляття, Джемі. Кажи закляття. Нехай покине мене прокляття моїх пращурів. Нехай відпустить мене море, і селки навіки вийде з мене. Нехай я назавжди стану людиною. Ще раз. Нехай покине мене прокляття моїх пращурів. Нехай відпустить мене море, і селки навіки вийде з мене. Нехай я назавжди стану людиною. Скажи ще раз, Джемі, і ти будеш вільний. Нехай покине мене. Давай, ти знаєш слова. Кажи їх. Джемі, ти обраний. Скористайся даром. Скористайся даром. Нехай покине мене прокляття моїх пращурів. Нехай відпустить мене море. Швидше. Відпустить мене море. Ні. Ні. Я не можу. Я не можу цього сказати, дідусю. Не можу відмовитися від самого себе. Я селкі. І я пишаюся цим. Вітре, ти мене чуєш? Хвилі, ви чуєте? Море, ти чуєш? Рифи, ви чуєте? Я Джемі. Я селкі. І я пишаюся цим. Так. Я селкі. Я селкі. Я теж тобою пишаюся, Джемі. Дуже пишаюся. Давай, Сем! Перемога або нічого, не забула, Сем? Що це? Так не можна.
Вітаю, Саманто. Ти молодець. Так нечесно. Так нечесно. Їй тюлень допомагав. Але ж на острові Джексон немає тюленів. Хіба не так, Бред? Що? Джемі, ти весь мокрий. Я думала, ти не любиш плавати. Інколи люблю. Українською мовою фільм озвучено телекомпанією «Новий канал». Toast popping just the right shade of brown. Favorite topping on a pizza with the sun going down. No stopping with the wind in my face. We're running a race to where I finish first place. I'm just jamming with my friends in the band. Sunset walking, got my feet on the wet sand. I've got a notion, a crazy idea. It's becoming real clear, it's that time of the year. It doesn't get better. It doesn't get better. It doesn't get better than this. It doesn't get better than this. Bells ringing, that's it for the year. Hearts singing, planes sailing on from here. Body surfing, gonna catch me some waves. I'm looking forward to some long hot days. It doesn't get better. It doesn't get better. It doesn't get better than this. It doesn't get better than this. Life is great, it doesn't get any better. Like a summer's day with perfect weather. You and me, we're birds of a feather. Let's fly. It doesn't get better. It doesn't get better than this. It doesn't get better. It doesn't get better. It doesn't get better than this.